Дітям на фронті не місце. Петро Порошенко категорично заборонив відправляти призовників у зону антитерору. Про це він заявив на церемонії вшанування героїв Крут. Честь і слава героям Крут. Але захищати країну мають не діти, а добре підготовлені збройні сили. Це місія дорослих і досвідчених чоловіків, які вже служать зараз і які в ці дні мобілізуються до війська. Перебігом мобілізації президент задоволений. В українські домівки вже надійшло понад 70 тисяч повісток. Тих, хто успішно відбув медогляд, уже почали відправляти на навчання до військових центрів. Протягом місяця будуть відновлювати особистий військовий вишкіл. Далі у складі підрозділів та військових частин пройдуть колективне злагодження. І лише після цього будуть готові замінити військовиків, які вже майже рік героїчно виконують завдання в ролі в зоні антитерористичної операції.